Відрізок дороги на вулиці Шевченка біля Хмельницької міської лікарні перекрили для руху транспорту. Там проводять аварійно-відновлювані роботи на самопливному каналізаційному колекторі, розповідає головний інженер міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. Загалом, каже, над ліквідацією аварійної ситуації працюють 3 комплексні бригади у складі 15 чоловік. Обіцяють завершити роботи за 3-4 дні. Зараз йдуть земляні роботи для того, щоб достати пошкоджену трубу, яка вийшла з ладу, і замінити ділянку трубопроводу. Тут задіяно 3 ескаватора, 4 аварійних автомобілі. Значить, задіяно 4 автомобілі, які відвозять ґрунт, тому що ми весь ґрунт відвозимо. І після заміни ділянки самопливного каналізаційного колектора буде засипка новим ґрунтом. На період ремонтних робіт каналізаційного колектора на вулиці Шевченка маршрути та графіки громадського транспорту тимчасово відкоригували, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепарев. Змінено рух громадського транспорту в напрямку мікрорайону Раково шляхом об'їзду по вулицях Проскурівській, вулиці Свободи, Проскурівськ, Старокостянтинське шосе. І в зворотньому напрямку рух електротранспорту в нас курсує по вулиці Шевченка з поворотом на Старокостянтинське шосе. З подальшим виїздом або на проспект Мира, або через автостанцію номер 1 на вулицю Зарічанську. Додає, тролейбусні маршрути номер 5 та 9 відмінили до завершення ремонтних робіт, а маршрут номер 10 курсуватиме через Старокостянтинівське шосе. Заступник міського голови Василь Новачок розповідає, роботи з ліквідації аварійної ситуації на каналізаційному колекторі ведуться за рахунок Хмельницькводоканалу. Колектор, каже, будували ще у 1956 році з бетону і жодного разу не ремонтували. Проблема в тому, що постійно тече каналізація, постійно течуть стоки, які переспрямувати просто немає куди. Тому прогнозувати по часу якось буде дуже складно. Бетон в такому агресивному середовищі, як каналізація, зазвичай служить 50 років. Тут вже він прослужив 50 років. Звичайно, що потребує заміни. Василь Новачок додає, капітального ремонту потребує колектор на вулиці Зарічанській. Каже, на закупівлю нових труб взяли з бюджету 1 мільйон гривень. Розпочати ремонтні роботи планують навесні. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.